Мої вітання, командире. Ви на каналі продовжуємо марафон матчів 1/8 фіналу світової серії. На ваших екранах зараз буде гра Кілер з Ливану і від Малайзії. Дуже цікаве запитання, в якій формі зараз Вівіт. Це минулу World Series він пропустив. У 2023 році він зіграв в фіналі цього турніру. Грав проти Екскала. І ситуація там була не на його користь. Він там зайняв лише друге місце, але грав дуже серйозно. Кілер строю на заставці. А хто ж робив? Хто ж майстер? О, жахіття. Так, ну добре. Перша карта цього протистояння — це в нас єгипетський оазіс. І давайте будемо зберігати. Вівіт в нас розпочинає. Так, а давайте я зроблю ось. Оп. А, так буде краще. Вівіт нас розпочинає під зеленим кольором зверху. Грає він за Китай ядерний. На нижній точці в нас піхотний генерал Кілер. Ну, тут пріоритет, звісно ж, за піхотним. Але, думаю, багато у кого є питання, як грає зараз Вівіт. По турніру Вівіт розпочинав грою проти Соніка. Там він зіграв з рахунком 5-0. Наступним він вибив Моджо Джо з рахунком 6-0. І ось зараз на ваших екранах двобой з Кілером. Який, до речі, давайте подивимось, як Кілер грав на цьому турнірі. А Кілер в першому раунді вибив Мемфіса з Німеччини з рахунком 5-2. Наступним він з турніру вибив Дасті Роудса з рахунком 6-2. І так, питання. А це не ти малював, а Фредді Кілер. Поїхав аванпост від Кілера. Скоріш за всього, аванпост вже заряджений по самі вуха. Наступний аванпост поїхав на лівий фланг. І зараз в центрі будиночок зайнятий Вівідом, але він там нікого не бачить. А ось бункер, який знаходиться у нас на лівому фланзі, побачив перед собою аванпост і на правий фланг відправляє один гатлінг, а в центрі в нас є Фелікс. До речі, аванпост дуже глибоко тут заїхав, і зараз Вівіт отримує по вантажівкам. Мінус одна вантажівка, тут піхота своїм ходом. Але тут червоноармійці, чого не можу зробити. І Кілер вимушений зараз прибрати їх назад на свою базу. Вже виїхав танк Дракон. Вівіда в центрі. Аванпост на правому фланзі продовжує рух і об'їжджає аеродром. І Фелікс, до речі, зараз може втратити Вівіт. Це надто небезпечно. Хоча доволі так акуратненько він там знищив цей аванпост. В центрі стоїть танк Дракон, але щось якось пасивно розпочинає Кілер. Якось за піхотного генерала я думав, що він буде прям дуже сильно тиснути зараз ядерного, а поки що гра йде навпаки. Ще один аванпост поїхав, але Вівіт вже знає про нього. В центрі також аванпост. Чорна Лотос буде захоплювати нафту собі. І вже пішла погоня за цим аванпостом. Відразу ж висаджуються ракетники.
3 ракетника лише в аванпості сиділи. Вибили ворожий аванпост. І Гатлі. Ну, в принципі, піхоту тут, я думаю, нічого хорошого не чекає зараз. Вже є ЄЦМ-ка. Ще аванпости, тут вже занадто багато їх. Так, подивитись в центрі. А ні, не слухай йому. У мене є, знаєш, така звичка. Я коли сиджу щось. Роблю, просто сиджу. У мене є така звичка, я махаю ногами. Ригаю. Центр тут провалюється зараз у Вівіда. Так. Тут серйозну атаку зараз пропускає Вівід. Аванпости доволі важко знищити, плюс там ще є ЄЦМ-ки. І навіть Хелікс не допомагає зараз в обороні. В аванпостах сидять мініганери. Саджується цей Хелікс, але ракетники, я думаю, тут не зможуть зараз, якщо навіть мініганери повиходять з аванпостів, буде важко. Ну і перша гра, до речі, має всі шанси закінчитись з рахунком 1-0, не на користь Вівіда. Прям дуже сильно мені це так прям здається, що Вівід тут перший бал віддасть. З самого початку я казав, що ядерний проти піхотного тут прям в пріоритеті все ж таки піхотний. В малому відсотку матчів можна побачити, як ядерний генерал при умові, там, що рівні гравці грають, він перемагає. Дуже рідко, і зараз бачимо, що закономірність саме це і показує. Перший бал у нас у кілера. Вже не буде 6-0, як в минулому матчі Екскала проти Сермеда. Вже сухого рахунку. І вже перший бал є. І тепер гра у відповідь. Тепер на черзі Вівіда зіграти за піхотного генерала, і кілер буде грати за ядерного. Ну, якщо гравці в нас однакового рівня, то в принципі результат повинен бути знов. Перемога повинна бути знов за піхотним генералом. І рахунок, скоріш за всього, буде 1-1. Це мій прогноз на цей матч. Я думаю, що саме це ми і побачимо. Так, взяв лють в підвищеннях і проводить розвідку. Зараз Вівід. Доволі не часто побачиш, що брали цей апгрейд. Але він якраз дає можливість. Так, добре, я тебе зрозумів. Зараз зробимо інакше. А так краще? За звуком нормально все? Так, а ну стоп. Зараз так зробимо. Во. А так краще? Нормально буде? Тепер всі слова чутно. Тому що в мене там налаштування деякі є. І я їх вімкнув, і там деякі слова просто глотає. На правому фланзі ще один аванпост. І тут, ну да, тут, в принципі, Вівіда краща ситуація. В нього аванпости більш серйозні. Там і піхоти більше в них збирається. Через центр ще два поїхали. Танк Дракон. У Вівіда. До речі, цікаве рішення. Він не бере казарму
напівпорожніми аванпостами він зараз атакує. Є Хелікс у кілера. Але атаку він цю не зупинив. Дуже велика кількість ракетників зараз атакує. Мінус електростанція. Танк дракон. На лівому фланзі. Ну він такий вже. Ледь живе, але проблем може не робити тут. Ще один танк дракон на центрі. А тут, в принципі, все. Танк дракон на базі у кілера розбирається зі своєю проблемою. Ой. Хелікс. Хелікс прямо над базою у Вівіда, але там є мінігани, розбивають його. Але Вівід тут прям базу втрачає дуже швидко. Закінчилася атака. У Вівіда, до речі, спить один танк-дракон на лівому фланзі. Є аванпост, забирає бульдозер. Так, у кілера зараз ще один бульдозер буде втрачати. Він прямісінько йде на цей аванпост. І танк-дракон. Ой, а дракон тут, до речі, ні. Майстер бою його дуже жорстко знищив. Гатлінг на правому фланзі у Вівіда гуляє. Так, а де... А, ось казарма є. Нормально. Ну що, нормально? Мені здається, кліки ловить. Щось якось слабенько виглядає Вівід. Вам не здається? Щось... Кілер... Ну, в більш гірших умовах. Але він якось поки що тримається. І Вівід прям не такий, я б сказав, агресивний. Але кілер не вірить в свою перемогу. Ну, думаю, вряд чи він переміг би. Зараз з'явились би міги, було б ще важче грати. І оцінюючи свої шанси, кілер все ж таки бал цей віддає. Ну, я з самого початку казав, що він його віддасть. Ну, я не хочу, знаєш, я чому фільтра накинув на цей на мікрофон, щоб зайві кліки там не чутно було. І тепер в нас на черзі наступна гра, карта Синя дирка або Blue Hole. Як вам подобається, так і називайте. Знов нерівний бій, мені здається. В нас Вівід розпочинає на верхній точці за китайського ядерного генерала. Ванільний китаєць у нас кілер. Я голосував за кілера, щоб хоч якийсь баланс був, да? А що там за голосування? О, 86% за Вівіда і 14% за кілера. Ну, це такий собі показник. Привіт, Борисе. Коли буде стрім Rookie Cup? Планували на завтра. Планували на завтра, але хлопці, я так розумію, читав сьогодні чат, не всі можуть завтра грати. Ну, не знаю, можливо, в неділю перенесемо. А завтра будемо відпочивати. Хоча завтра є матч Тімстепа. Завтра є матч Тімстепа, і, до речі, ну, у нас знов реплеї будуть. Але я думаю, що я спробую якось їх швидше для вас зробити. Хоча, побачимо.
Треба подивитись, в який час вони грають. Зараз подивлюсь, коли вони там повинні грати. Зараз ми все побачимо. Ну, поки обидва гравці зараз займають карту, ми подивимось, коли зіграє TeamStep свій матч. 22 жовтня 17-18. Десь приблизно о 7 годині вечора. 22 число це на що? Ну, повтори. Не всі матчі отримують під онлайн-трансляцію. Rookie Cup гравці не можуть зіграти. Фінал та матч за третє місце. Та й матч Тимофія теж будемо дивитися у повторі. Але мені обіцяли один з матчів 1/4 дати. Там буде один матч, в якому між гравцями буде поганий пінг. Тому самі гравці будуть грати без стрімера. На стріми будуть призначені, якщо я не помиляюсь, 3 стрімери різномовних. І їм будуть видавати реплеї, які будуть ексклюзивні саме для них. А інші, хто хоче транслювати, реплеї закинуть вже після зіграного матчу та відстрімленої гри. Там буде такий формат, щоб не втрачати ексклюзивність. І такий матч обіцяли дати мені. Ну, а там побачимо, коли це все буде. Да, є такі генерали, називаються Evolution, і в мене вони були. Але я їх, коли встановлював, вони були ще не дороблені. Зараз їх доробили і вони вже краще виглядають. Ой, якось по-дебільному зараз сідають тут ці хелікси, їх збивають. Тут гатлінги є. Хелікси зараз у кілера виявились вкрай невдалими. Так, ну тут танк дракон рухається через центр. Гатлін його навряд чи зупинить. Будиночок точно не зупинить. Відповідь у Вівіда теж є. Дракон в центрі. Ну, мені здається, по нафті випереджає зараз Вівід. Хоча більш агресивно виглядає кілер. Ну, ресурсних центрів тут у кілера менше. Я вчора дивився матч однієї другої Rookie Cup. Цікаві стрімери вчора були, матчі не дуже цікаві були, але думаю, фінали будуть цікавішими. Ну, там, вони новачки. Вони ще деяких приколів там не знають. Але, знаєш, зараз скажу тобі так. Є такий цікавий момент. Український сегмент, не знаю, як в цілому в Ютубі, а в генералах так точно не вистачає, хто б займався. Розумієш? І якось Ютуб, коли видає рекомендації, він губиться, не знає, кому їх показувати. І дуже важко йде просування, тому що це, майже, можна сказати, нова ніша. Такого раніше не було, а якщо і було, то там менше і трішки інший контент. А саме такого плану контенту, турніри, онлайн PvP баталії, таке його немає. І YouTube не знає, куди це все відносити. І дуже важко йде просування, і тому, щоб YouTube зрозумів, для кому це все рекомендувати, треба декілька каналів. Тому і, в принципі, я навпаки навіть за те, щоб хлопці мали теж
канал, там, як його розвивали, я їм там, можливо, десь трішки допомагав якимись порадами та іншими приколами. Тому що, в принципі, якщо знайдеться ця генеральська ніша з глядачами, в принципі, будуть і глядачі і в мене, і в них, і у всіх. А поки що це свіжак. І такого просто не було раніше. Зараз Ютубу прям важко. Я відчуваю, як важко йому це все. Він не може знайти аудиторію. Він її знаходить, але дуже важко йому це вдається зробити. Тому дуже зараз, саме на даний момент, дуже важлива від вас підтримка. Там в мене трансляції, там на другому каналі трансляція, там не я стрім. Зараз дуже важлива ваша підтримка, щоб YouTube розумів, як і для кого це все треба. Дуже сильно на це впливають саме глядачі. Це перший рік, де World Series відбувається, українською мовою. Раніше цього не було, поки я цим не зайнявся. Тому реально, це нова ніша, і Ютубу краще, коли він розуміє, для кого, кому це треба показувати. Тому з вашого боку, як глядачі, теж повинні активно цьому сприяти. Лайки, коментарі, дуже там активний чат. Навіть якщо нас 10 чоловік там дивиться цей матчі, навіть в повторі, але потрібен активний чат, живий чат, живі репости друзям, товаришам, мамам, там, бабусям, там, кому завгодно. Я думаю, більш там друзям та знайомим, в принципі, але якщо бабусі полюбляють генерали, чому би і ні, да? Зараз ІЦМ-ки ведуть нерівну боротьбу проти гатлінгів. І ІЦМ-ки, як бачите, програють. Причому програють повністю всю битву. Кілер зараз здається. Вівіт виходить трішки вперед. Я не знаю, деякі моменти, от як зараз, Кілер міг би ще посперечатися, але він якось, можливо, розгубився в якийсь момент. На яких мовах стрімлять ВС? На шведську стрімлять англійською, арабською, російською і українською. 4 мови. Причому арабська міжнародна, англійська міжнародна, російська теж міжнародна. Багато народу її знає. Ну і українська, це не міжнародна, але тут програємо дуже сильно. Да, гра стара. Аудиторія є. Судячи з того, як підписуються активно на канал, і на деяких трансляціях навіть рекорди каналу б'ються, то я думаю, гра має українського глядача. Але треба більше активніше допомагати цьому всьому. Українська ексклюзив 2025 року. Да, українська мова це ексклюзив 2025 року. Раніше її не було. Раніше англійська та російська була. Арабська там трішечки. Зараз арабської стало побільше. Але, хоча там теж багато арабської мови, якщо так подивитись. Але української мало. Українською лише один канал. Так, зверху у нас кілер за китайського ядерного генерала. Вівіт тепер відіграє за звичайного китайця. Побігли тут в осі боки червоноармійці. Тут точок для захоплення дуже багато, якщо чесно.
Тому дуже багато зараз піхоти гуляє по карті, причому з обох боків. Прям зараз будуть ще перестрілки між ними, розборки. Це моя хата, ні моя. І хто кого. Поїхали танки-дракони зараз від кілера на правому фланзі. Ну, тут в будиночок сильно не сядеш. Розуміє, це прекрасно вівіт, і хлопці туди навіть не саджає. Танк-дракон трішки загальмував. Поїхав майстер бою і знищує аванпост, але там ракетники сидять. На лівому фланзі аванпост заїжджає від Вівіда, там же Гатлінг його зустрічає. Агресор ще не покинув спільноту? Та ні, не покинув. Чому він повинен покидати її? Не такий зараз активний, мені здається, але не покинув. Через 2-3 тижні після закінчення World Series та Rookie Cup буде відбуватись Ліга, другий сезон. Я думаю, теж буде дуже цікаво подивитись на ці матчі. Як змінились гравці за міжсезоння. Я, до речі, так помітив, якщо там Ростік був в першій лізі так слабенько грав, то зараз вже до Rookie Cup до півфіналу доходить. Це вже прикольно. Значить, хлопець підріс, тому вже Дивізіон С. Якщо перший турнір був, ну, такий собі, слабенький, якщо чесно, не було багато сильних гравців, то зараз вже все змінилось. Там зараз буде вже гаряче протистояння проходити. Ну, звісно ж, не обійдеться без прям новачків, але цей момент вже буде зовсім мінімальний. За півроку, я думаю, це вже трішки стрибок. Якщо так далі продовжиться, ми десь свого нового тімстепа знайдемо. А німецька, іспанська, французька. Немає ні німецької, ні іспанської, ні французької. Немає таких мов. Я ж кажу, арабська, англійська, російська і українська. Ось. Причому пріоритет віддають саме англійським стрімерам, англомовним. Ну, вони більш за всіх і грошей туди накидали. Там десь, якщо так подивитись, загальний призовий фонд 25 690 тисяч доларів. 25 690 доларів. О, це так правильно. І там з них десь 23 тисячі. Це, ну, англомовні спонсори. Ну і саме для них, я думаю, більш за все і підлаштовуються організатори. Ну і плюс там є ще фактор такий, що там, ну, деякі з організаторів є стрімерами, і вони, в принципі, собі теж матчі виділяють, не зважаючи ні на що. Вивід дуже сильно пресингує, і, як бачимо, зараз і нафту собі забрав на своїй території, навіть на ворожій тут забирає. І щось слабесенько зараз вправо йдуть у гравця з Лівану. Танки-дракони просто знищують йому нафту. Тут була знищена нафта, тут зараз знищують. Можна їх і далі знищувати, але тут гатлінги. Гатлінги, до речі, без аборейду на Чинган. Та ні. Ніхто його штрафувати не буде, але, знаєш, якось ми за цей матч ми вважали, що він буде грати більш агресивно, більш цікаво, більш ефектно. Ну, знаєш, наші очікування не справдились. І проблема була в тому, що прям ми реально розчарувались, тому що так чекали на цей двобій. Дафос-агресор, що прям ми думали, що там буде бійка-вік, прям цікавішою, а щось воно якось ніяк.
Та ніхто його штрафувати за це діло не буде, звісно ж. Але ми йому там все розповіли, як і хто він такий за такі матчі і чому він не боровся до останнього. Він все зрозумів, сказав, що наступного разу буде грати до останнього каркасу. Ми йому так по попі нашльопали. Він сказав, що більш так не буде. Це зрозумів. Ми його простили. Так, ну Вівід собі підчистив тут лівий фланг. І потрішечку, не відразу, але потрішечку рухається вперед. Звісно ж, там проблема у Вівіда така, що кілер намагається тут відбиватись, і непогано в нього так виходить. Навіть сам в атаку йде. Оверлорди вигнали, прогнали зараз Вівіда з правого флангу. Але у повітрі є дуже багато хеліксів. Не всі хелікси, звісно ж, зараз виживуть. Один падає, другий падає. Так. Але з своєю задачею вони впорались. Зверху тут теж підтискає. Не дає дихати зараз Вівід йому. Немає стрімкої прям такої розрізної атаки, як такої, але є, проте є прям тиск. Дуже серйозний тиск від Вівіда, і Вівід з боями, але просувається вперед. І вже є прям такі розрізні атаки. Ось лише зараз з'являється, тому що у кілера десь ресурсів. Ну, знову зараз така цікава група. Тут знов і ЦМ-ки, гатлінги. Не найсильніша група, якщо чесно. Є оверлорд серед них. Це вже більш так цікаво. І Вівід трішки від'їхав. Призупинив свій тиск на правому фланзі, а ось в центрі зараз працює танк Дракона, дуже багато хеліксів в повітрі. Але тут небезпечно зараз залітати хеліксами, багато гатлінгів, але йде боротьба. І гатлінгів стає менше. І хелікси залітають. Нарешті залітають, добивати і без того дуже задушеного кілера. І закінчують цю справу. Додавив Вівід. І виходить вже вперед. 3-1 рахунок. Кілер поки що. Поки що. Відстає. Наступна карта Сакура Форест. Вівід нас розпочинає за токсинового генерала. Зверху в лівому кутку. В правому нижньому кутку грає кілер за танкового китайського генерала. Проблема цієї карти та танкового генерала в тому, що дуже повільні юніти. А карта дуже велика. І зараз банально може не вистачити не те, що швидкості реакції кілера, а може не витягнути просто його сам генерал. Він дуже повільний. Карта велика буде. Дуже велика буде для нього. Так, підкажіть ДБТ, як знайти нових молодих гравців по генералам? Що, на вашу думку, потрібно робити, щоб зацікавити тих, хто ніколи не грав в генерали? По-перше, треба оновити гру. Оновити графіку. Робити дуже великі престижні турніри на великі суми. Це, напевно, найперше, що треба зробити з цією грою. Усунути проблему розсинхронів, незавантажень, вильотів, багів, як можна там більше їх почистити. І може тоді з оновленою графікою, на новому движок повинен бути, по першу чергу, новим, оновленим.
Тому що ну, тут движок вже старий, тут графіка, дивись. Квадрат на квадраті, квадратом там просто, ну весь. Ну, графіка слабенька тут. Молодняк зараз любить графіку. Навіть доту на старому там варкрафтовському движку оновили, і вона отримала ще більше фанатів. Ну це треба зараз комусь зайнятися, а зайнятися немає кому. Ну, є генерали онлайн, я думаю, що цікаво буде, що вони там з ними зроблять. Ну, я так розумію, там лише онлайн складова зроблена, а немає оновленого движка. А треба його робити. Треба оновити трішки гру. Чого, власне, і немає. Так, бульдозер на ракетниках злився. Є тут технічка. Ну, зараз дуже повільно китайський генерал просувається. Він поки доїхав цим гатлінгом до бази кілера, ну, просто пройшло півстоліття. Кілер встиг вже й тунелі набудувати свої, танки Скорпіона собі замовити, а тут цей гатлінг все їхав і їхав. Поки приїхав, тут вже все. Ще одна дуже швидка технічка, чи це та сама технічка? Скажіть, все, це та сама. Ой, а тут вона не проїде. Ну, дивіться, наскільки швидше юніти угла, ніж у танкового китайця. Технічка вже тут, а гатлінг ще тут. Хоча вони були прям поруч стартували. Я звертався до глядачів, маємо, що робити. Ну да. Погано, що телефон немає такої, на телефон немає такої гри. Ну, не знаю, зараз ще й ера мобільних ігор. Кожного є мобіла, грають на телефонах. Це проблема не лише жанру РТС, а напевно. Та й жанр MMORPG теж дуже сильно постраждав від мобілок. Тому що ну, на телефоні є ігри, чому би не грати. На телефоні нафіга треба цілий комп купляти, щоб пограти. Мобіла коштує ну, найфігово там 1005 гривень, найфігово. І на ній вже можна грати. Не во всі ігри, але в багато всяких. Ще одну технічку зараз пропустив. Кілер, ну да, тут прям проблема. Ну, можливо, великими групами вдасться притиснути. Ось в чому перевага зараз кілера? Тут тим, що він може давити великими масивними групами. Причому з апгрейдом, якщо зараз він візьме апгрейд на швидку стрільбу, то є всі шанси. Але тут треба її міксувати з гатлінами, тому що ракетників, якщо буде багато, то в принципі ці майстри бою самі по собі без підтримки гатлінгів не можуть сперечатись. Ну, дуже повільно. Або хелікси з гатлінгами теж нормальна тема. Танки дракони пропускає Вівіт. Ну, дивно якось і Вівіт грає, якщо чесно. В нього, ну. Тунелів, ну, я б не сказав, що прям так багато. І карту він особливо не займав. Хоча глашник швидкий, за рахунок своїх тунелів міг би забрати дуже багато території. Але щось він якось буксує в розвитку в цьому матчі. І зараз має всі шанси отримати дуже серйозну атаку. Причому зупиняти такі атаки глашнику вкрай важко. От хелікси готуються. Ну, хеліксами, да, можна зараз залетіти в найнесподіваний момент. Ну, знов якось гатлінгів тут не вистачає. Дуже багато ракетників, і дуже легко зараз вони розбираються. І з танками-драконами, і з майстрами бою вони теж. Проблем
мати не будуть. А тут, до речі, непоганий тунель зараз будує Vivid, і він буде виходити прямісінько на базу кілера. Так, оновлення гри це важливо. Дивно, що для цієї гри хоча б ремастер не зробили, хоча купа ігор вже з ремастерами, а деякі вже з ремейками. Ну да. Є таке, знаю. Який телефон, до речі, є, але вони фігові зовсім не так, як ПК. Ну, да, я знаю, я згоден. Не ПК, звісно ж, пограти можна прям з задоволенням. На телефоні, ну, не знаю, мені незручно. А які відео робити? Підкажіть ДБТ, як знайти нових молодих гравців по генералам, що, на вашу думку, потрібно робити, щоб зацікавити тих, хто ніколи не грав в генерали? Що ДБТ робити як стрімера, щоб залучити нових гравців віком від 12 років? Ну, я свою думку висловив. Якщо в чаті є хто думає інакше, я знаю, на що натякає зараз Generals Ukraine. Ми нещодавно з ним спілкувалися. Добре, мені цікаво буде теж почитати в чаті, що ви думаєте, але я думаю, що його ідеї, ну, не робочі. Якщо він хоче, він може сам їх описати. Я не буду на них не буду на них відволікатись. Блін. А що, я не розумію, що зараз Vivid якось проспав гру загла. На великій карті, де китаєць має, блін, просто дуже-дуже великі шанси на поразку, а тут ще й зараз навпаки є шанси у Vivid програти в грі, де він мав би забирати її. Дуже дивно дивитись на таке. 12 років це КС і інші стрілялки. В РТС їх не притягнеш. Ну, максимум Dota, Ліга Легенд. Я саме про це і казав. Легше в доту перейти, ніж зараз притягнути їх до генералів. Ну, знаєш, можливо, лише якщо там якось вони там будуть апгрейдити їх. І це знову ж таки оновлена графіка та все таке. До речі, цією групою можна тут і продавити, а тут багато ракетників. Знаєш, Vivid не хоче пропускати за рахунок ракетників. Ну, блін. З ракетниками теж можна розібратись, чому би і ні. Так, бойові автобуси, оце вже прикольно. Ну, квади, з тунелю в тунель, з тунелю в тунель, і зараз хелікси дуже вразливі від цих атак з тунелів. Бойовий автобус, ну тут, блін, їх хотів щось зробити, але не вдалося. Перевертають бойовий автобус, але він досі в грі. Квади не дають хеліксам зіграти в обороні. Виїхав танк Дракон, але він зараз спалить власний аеродром. Тут атака йде у кілера, але ні. Все ж таки великий простір не дає зробити китайцю нормальні атаки. Вони дуже довго організовуються, дуже легко втрачаються юніти, і на кожну нову атаку треба знов дуже багато часу. І просто дуже важко грати. Ну, середня та маленька карта для китайського танкового генерала — це прям нормальна тема. Він там може і зарашити, і задавити, і все що завгодно, але не на великих картах. 4-1 зараз рахунок, і кілер, блін, на 3 бали зараз відстає. Відставання велике. Так, цікаво, які ідеї були в Ultimate. Робити розіграші, трясти дупою на стрімах, робити колаборації з популярними українськими стрімерами. Та ні, ну я ж не такий тупий. Кілер так довго тримав групу, що хотівши її просто втратити, поки не зрозумів, що тим, що є, він не виграє. Ну да. Ну важко.
Важко. Карта, ну, прям реально велика. Зараз Вівід саме в такій самій ситуації, в такій дупі, як і кілер в минулій грі. Танковий китайський генерал на карті Сакура Форест це дно. Кілер за токсинового генерала вже поцікавіше буде, мені здається, виглядати, але якось Вівід дивно зіграв на минулій карті за токсинову. От прям дивно. Якщо нормально, адекватно зібрати було групу кілеру, хоча вона і повільна, але якщо правильно її зібрати, в умовах таких, як був Вівід, можна було би і продавити його. Зараз гра у відповідь, і мені здається, кілер повинен її забирати. Карта це. Ця карта це прям подарунок для Гла. І цей генерал, проти якого Гла буде грати, а це Китай танки, це прям просто пиріжечок, якого хочеться з'їсти, і зараз кілер його буде поїдати. Так, не дав. Вівід зараз добудувати тунель і поїхав далі. Вантажівка, ну знову, навіть вантажівка і та дуже довго добирається до бази кілера. Прям реально занудний танковий китайський генерал, який просто на цій карті ну нереально намирати. Зараз вантажівку технічка нас об'їхала, до речі, отак от. А ще й наздогнала цю вантажівку. Ну просто біда зараз за китайця грати. Якщо кілер зараз не забирати, то рівень його нижчий значно. Можливо. Ну, поки що карту намагається контролювати. Хоча тут треба... Блін, ну встиг навіть Вівід нафту собі забрати. Ну тут же технічка була, ну просто проїдься по червоноармійцю і все. І Гатлінг поїхав. Ну, дає йому це зробити кілер. Є непоганий тунель. Технічка приїхала і бульдозер знищують, ні? Ну, бульдозер ще й виїхав звідти, хоча він прямо на волосині був. Але пощастило, що поруч Гатлінг був. Якщо десь тут висадив би, краще було б зараз для кілера, але він обрав не ту траєкторію. Тут навіть міни могли бути. У Вівіда. О, як тут проспав цей Гатлінг зараз кілер, втрачає всіх працівників на ресурсному, і в нього залишається лише один ресурсний центр в робочому стані. Тут нафту собі перехоплює. Ну, щось теж важкувато він відчувається. Ще один Гатлінг пропускає. Ну, і є там кому зупиняти чи немає. Три Хелікси в повітрі. Це взагалі якийсь порожній, да? Два з бункером, один порожній. А чому він порожній? Чому у відео порожній Хелікс просто літає в основній групі?
Хоча б замовив би на ньому пропаганду. Тут дира в обороні, якщо чесно, у кілера. І саме цією дирою зараз користується Вівід. Ну, до речі, цей... Він без нічого. Він порожній просто. Хоча б Хатлін замовив би на ньому, чи ні. Зараз рятує кілер себе тим, що в нього якісь квади були. Але збиває порожній Хелікс. Так, до цього не дотягує. І зараз треба щось робити з цим планом. Ну так не потрібно, ну... Що це за... Ну, дірка тут просто. Зараз, якщо ще декілька Хеліксів туди залетить. І 5 квадами не зможе зараз відоборонятись. Кілер. Ну, у Вівіда, в принципі, все нормально. У нього ресурсники працюють, аж 4 штуки, 2 нафти є. Є 5-й навіть ресурсний центр. Ну, багато. Багато, дуже багато. І зараз ще й 6-й ставить. Бля. Ну, я не знаю, кілер просто... Кілер просто кілер. Він не оправдовує свого нікнейму по цьому матчу, якщо чесно. Якось він на кілера не схожий, якщо прям по-дорослому так казати. Вівід навіть більше загрозливо виглядає, ніж він. Кілер не кілер, да. Ну зараз у Вівіда така ж сама проблема. Треба брати штурмом базу кілера. Є Хелікси в повітрі. Я думаю, зараз буде облітати, да. Так, тут квади. Хелікси трішки відлітають. Нафту знищують. Ну, квади. Треба з квадами щось зробити. Дуже небезпечно зараз. Чорна лотос. Чорна лотос є куди забігати. Ну, можливо, під шумок, поки буде битва. Ще один Гатлін і знов діра. І знов ця діра. Знов без ресурсів залишається на цій точці. Проблема на проблемі зараз у кілера. Чорна лотос пробігла тут. А тут є військовий завод раз захопив, другий. Ресурсний центр. Да, тут прям роби, що хочеш на базі у кілера зараз. Військовий завод прям перед носом у кілера. Зараз буде прям пресинг від Вівіда, і це буде дуже важко зупиняти. Так, -1 військовий завод і Чорна лотос, ну якщо зараз її не знайдуть, вона буде тут працювати далі. Помітив Вівід. Він знав про це проблемне місце, але він зрозумів, що можна зробити ще одну атаку, тепер вже великою групою. Якщо він пропускає один Гатлінг, то таку велику кількість майстрів бою, танків, скорпіонів зараз пропустить тільки так. А тут один тунель, другий тунель і намагається зараз дуже швидко кілер відбудувати нові тунелі, але я думаю, він не встигне. Зараз головне Вівіду вмикати швидкість, і наскільки він вміє за танкового генерала, якщо це можна назвати швидкістю. Але пробувати це буде зараз лише одне задоволення. Плюс апгрейд він взяв на майстри бою. Вони зараз дуже небезпечні в ближньому бою. Бойовий автобус просто навіть не помітили. І зверху є Хелікс. Ну, Хелікси падають один за одним. І подвійну групу зараз затискає такі клешні.
І прорив дуже серйозний, якщо чесно. І немає кому зупиняти. Вже вибігає шалений натовп, але там гатлінги є, чого не вистачало кілеру в попередньому матчі. І кілер віддає вже 5-й бал. Да що таке, блін? Де ж боротьба? Де ж боротьба від кілера? 5-1 рахунок і прям... Це зараз, можливо, буде остання гра для кілера на цьому турнірі. Ну, якщо зараз програє ще одну гру, Вівід в 1/4. Підривний гла Вівід на нижній точці, карта Black Hell. О, щось знайоме. Але зверху кілер тепер грає за гла звичайного. За звичайний гла. Ну, в Екскала і у Есермеда майже те саме було, але тут був токсиновий. Дефолтний, да, зараз гра. Займаються ресурси в першу чергу. Більш-менш вигідні позиції на карті тунелями закриваються. І перші технічки вже поїхали вперед. Ну зараз, якщо і це буде пропускати кілер, то тут прям... Я не знаю. Поки що Вівід... Хоч матч і не в суху, але кілер прям відчутно відстає. Цю технічку треба ловити, просто проїхали зараз. Блін, ще й пропускає на ресурсний центр. Ну, добре, хоч прикрив працівничків. І зараз вони побіжуть збирати коробку. За коробкою. Відповідь від кілера. Ну, така собі відповідь, якщо чесно. Нафту лише не дав захопити. Я думаю, Вівід рано чи пізно її захопить. Вівід щось якось на лівому фланзі несерйозно виглядає. Тут взагалі лише один тунель і десь аж ближче до своєї бази. І побіг один працівничок зараз закривати цю проблемну точку для себе. Кілер. Ну, кілер буде збирати коробки на правому фланзі, внизу. Закрив тунелями її. Але тут чогось не вистачає зараз. Проходить атака у Вівіда, причому проходить вона дуже зараз легко. І є вихід на базу. Зараз треба знищити цього працівника і їхати далі. А нафту собі ще кілер не забирав. Зараз у відповідь помстився Вівід за те, що йому теж заважали. Так. Тут у відповідь зараз атакує кілер і, до речі, непогано. Зараз під атакою казарма. Намагається її один працівничок ремонтувати. Зверху тут, ну, дуже схожа ситуація. Вівід в свою контратаку пішов, і зараз дуже багато ракетників б'ють, правда, по фейковому військовому заводу. Так, ну це, напевно, да, це випад з того самого проблемного лівого флангу, а у кілера проблемний правий фланг.
Є тут можливість Вівіду атакувати, треба закривати. Саме там. Тут бігає один працівничок. У Вівіда 4000, але він не встиг зараз. Ну, можна було прямо на базі будувати тунель. Але я думаю, вся увага була прикута до своєї бази. Щось. Мені не подобається, як Вівід виглядає з агла. Ну, прям зовсім. Навіть кілер краще виглядає. Він на Сакурі не сильно впевнено виглядав, але там врятувало його те, що кілер дуже пасивний був в своїх атаках, закитається і не зміг дотиснути. Який в мене зріст? 186. 186 сантиметрів. 187. Ну, тут кілер правий фланг не віддає. Можливо, тут треба було хоча б один тунель побудувати і потрішки рухатись далі і так займати потрішку цей правий фланг. Він зараз дуже проблемний, як на мій погляд, і має всі шанси. Кілер, якщо його забере. Тут же коробки навіть позбирав кілер свої. А Вівід лише зараз розпочав. У Вівіда таке враження, що ресурсів зараз прям реально не вистачає. Ох, який тунель тут намагається будувати. Але даремно. Він, ну, мені... Хоча, якщо б пройшов, це було б просто фіаско для Вівіда, але він побачив. Так, ну тут же забрали тунелі. До речі, дивіться, як закриває зараз тунелями нафту. Але пройшов все одно підрив. І тут зараз, ну, майже трішечки. Звук вадів нагадує звук з гри Епоха Імперії. Старі частини, там також лучники так стріляли. Від на цій карті трішки млявіший. Може, якісь шанси ще і забрати цей майже дикий. Ну, можливо. Ну, мені здається, якось невпевнено виглядає Вівід. Да, він перемагає, але якісь в нього є проблеми. Так, підрив у відповідь. Вдалий підрив. Треба ще одну нафту підривати. У Вівіда і так проблеми з економікою відчуваються. Зараз кілер забирає все, що бачить під свій контроль. І фланги він забрав. На флангах ресурси. Тому це непогане придбання, якщо чесно. І зараз продовжує. Так, битва. Ну тут є бойові автобуси. У кілера теж є бойовий автобус. І Вівід програє. Не може зараз пробитись. Дуже пізно він робить цю спробу і є демобайки. Так, ну ще один підрив готує Вівід зараз. Так, ну тут ще одна нафта є. Ну зараз дуже сильно намагається її кілер закрити. Ох, який зараз тут підрив був. Кілер. Ну, я думаю, це їхало на нафту, але воно наїхало просто на цей тунель. І підрив був невдалим. Так, тепер черга у Вівіда. Чи зможе зараз ця технічка підірвати? Ну, знайшов вільне місце і нафту не підірвав. Ну, зараз тунелі
зробили свою захисну справу, мені здається. Закрили собою цю нафту. Але вона важлива. Вона дає дуже багато ресурсів. Є прям багато ракетників, можна 2 бойових автобуси зараз зробити. А можливо навіть і 3. І Скат-Шторм. Ну, коштів зараз багато. У кілера може спробувати. Так, 2 бойових автобуси проти 2 бойових автобусів. Але у Вівіда вони вирішили просто від'їхати. Демобайки. Бойовий автобус перевертають. Це міна? Да, це міна. Джармен Кел'є. До речі, на днях наштовхувався в Ютубі Українська ліга по Казакам 3. Хто любить гру, пошукайте, пограйте. Ну, я бачив. Я навіть декілька стрімів проводив. Там є свої програвці, я спілкувався з ними. Приємні такі хлопці. Але мені чим казаки не зайшли для стрімів, можливо, я їх би стрімив, тому що, ну, в мене гра мого дитинства — це казаки. Чому я саме не пішов в козаки грати і стрімити їх? Тому що там дуже довгі матчі відбуваються. І там вони поки базу розвинуть, поки війська зберуть. Да, там баталії серйозні виглядають, коли вони йдуть воювати один з одним. Але самі матчі дуже затягнуть. І там можна на один матч зависнути, ну, на годин 5-6. Ну, от як тут, там прям... Ну, якщо в генералах лише гламірори виходять дуже довгими, то там можуть кожен матч дуже довгий. Плюс до того там, поки вони бази розвивають, ну, особливо екшону немає. Тут якщо в матчах підриви, там дуже вдалі дії один проти одного прямо зі старту можуть відбуватись, там один атакує, другий інший відбивається, і причому там це все впливає на гру, то в казаках це дуже повільно. І, як на мій погляд, важче це все коментувати. Хоча сама гра дуже прям цікава. В них цікавіше грати, ніж коментувати. Ну, тут занадто мало сил дає кілер. І зараз він правий фланг тут втратить. Командний центр цікаво тут будує, звісно ж. Висаджує ракетників. Тут Джармен Кел є. Але він стоїть, чекає своєї черги. Вбиває Джармен Кела Вівіда. А, це Вівід. Його Джармен Кел. Ага, значить, навпаки. Джармен Кел Вівіда вбиває Джармен Кела кілера. Кілер проти кілера, ну нормально. Так, ти казав, я багато захисту будую. В мене 5 турелей на всю базу, а тут чувак одну нафту. Ну він просто не хоче її втрачати. Дивись, що зробив. Ну, в нього ресурсів багато, тому він так це і наліпив там. Він не хоче просто так віддавати цю нафту, вона для нього як рід. Так, ну тунелі тут не встигне відбудувати. Ну, Вівід десь знайшов прям дуже великі групи. Вторинна економіка, ну, звісно ж, зараз на боці у кілер. Ну, кілер зараз має 2 скат-шторми, і в нього є всі шанси
Ой, ну дуже в невдалому місці, на мій погляд, зараз відбудував кілер свій командний центр. Прям затупив. Нафіга його тут було ліпити, якщо в тебе тут є місце. Та є місце тут, де його можна було б збудувати. Зараз командного центру. Без командного центру залишається. Тут квади лише у Вівіда, бойові автобуси зараз розберуться з квадами. Треба їм чимось допомогти, але за цю територію так Вівід і не зміг зачепитись, хоча і вибив звідси кілера. Казаки — це про безкінечність військ, таке враження, що там казарма і родильний дім. Здається, Вівід, до речі, другий бал для кілера в цьому матчі. Так. Там казарма і родильний дім, школа, академія, а людей просто штампують, як на заводі. Це дуже важко сприймалось. Я більше по Age of Mythology. Ага. Прикольно. А раз тобі подобається, давай за стрім фіналу. Я б подивився. Який фінал? Фінал чого? Казаки дуже душна гра, як ігла Мірори. Ну да, тут, ну, там важко дивитися це все. Там важко. Ну, цікаво під фінал, коли вони воюють один з одним. Я бачив це все. Коли професійні гравці грають між собою, там прям реально дуже цікаво. А ось поки вони розвиваються, це просто можна заснути. Давай стрім по Heroes of Might and Magic 3. Я взагалі не знаю, що це за гра така. Грошей в кілера вистачає. Ну так, тут зараз 5-2, кілер трішечки якось оговтався від 5-1. Навіть красиво зіграв, задушивши все Вівіда і територіально. Але все одно 1 бал Вівіда може його відправити в 1/4 фінала. Зараз гра у відповідь, карта знов та сама, Black Hell, тепер Вівід зіграє за звичайного огла на верхній точці. Навпроти нього грає кілер за підривного оглашника. Фінал казаків наших хлопців. Я ніколи не грав, але в стімі купив. Герой класика 2.5D. Покрокова стратегія. Я десь бачив таку. Я бачив її і знаю, що багато хто в неї грав, але я ніколи в неї не грав. Не знаю чому. Мені, знаєш, що більш подобається? От World of Warcraft. От, прям. Але там часу треба багато, щоб розкачати персонажа, одягти його. Колись прям міг місяцями, тижнями, роками грати. З 2010 року по 2016. Да, по 2016. 6 років. День в день грав у World of Warcraft. На різних серверах, на різних версіях, але грав. Дуже приємні спогади з World of Warcraft. Ось прям у мене особисто так. Не знаю в кого як, а в мене да. Особливо на тому своєму старому лагучому ноутбуці. Як він там лагав, як паскуда. Але я грав. І це був кайф. Герой — це класика покрокова RPG. Ну, я не грав ніколи в неї. Ну, реально. Я грав в Герой 5, норм і цікаво. Навіть не розумію, як там грати, якщо чесно. У мене зараз герої куплені, іноді граю, але там гра... Опа, міна! Але там гра ще довше, ніж в козаках. Майже може тривати. Ми з друзями по кілька днів грали одну катку в дитинстві. WoW офіційний, піратка не дає зберігати твої досягнення, тому якщо цінуєш свій час, краще офіційний.
Я не з багатої сім'ї, щоб грати на офіційних серверах. Я в 2012 році хотів придбати собі WoW офіційний, тоді саме Pandaria виходила, але. З 2012 року думаю, буду в 2013-му все розбагатію, придбаю собі WoW. Потім 14-й рік. В 14-му долар вверх вниз. І зарплата стала теж така. І це що, 5-3? Щось ми поки розповідали, тут якось Вівіт так програв все, що міг. 5-3. Відволікаюсь на чат, я так думаю. Так. 5-3. Хлопці, ми поки з вами розмовляємо, кілер живим виявився, як ви бачите. І ще 2 бали треба відіграти, в принципі, щоб перевести гру у раунд Мірора. Опа. І щось Вівіт поплив. Кілер дивує. Да, Вівіт поплив. Наступна карта Акас Magic. І якщо і зараз переможе кілер, ну це буде прям цікаво якось. Вівіт як начебто його замінили. Щось він так на останній матчі щось поганенько грає. Авіаційний США. Зараз у Вівіда він зверху в куточку. Знизу в куточку грає кілер за гла стелс. Кілер фору давав, да? Давай зробимо шаховий турнір серед гравців української спільноти генералів. Не знаю. Я в шахи граю, але так. Не знаю, чомусь не можу перемагати. Ну, я ніколи іми не займався, якщо чесно. Правила знаю, все знаю, а... Ну, якщо хочеш, організуй. Да, тут важкувато може бути зараз для американця. Він не бачить, де тунелі, поки на них не наїде. Якщо б це був звичайний гла, да, там легше грати американцю. А ось тут можуть бути проблеми. Зараз і перехопники є з першої хвилини гри. Може і бульдозер зараз собі забрати. І квадів. І лише квадами може грати зараз кілер, тому в нього особливо нічого такого серйозного немає. Так, технічка. Що тут? 1 підривник. 2. Але тут стояли хамер. Цікаво, чи бачить зараз... Кілер бачить цей бульдозер? Можливо, є. Можливо, треба було спробувати захопити собі бульдозер, зробити собі електростанцію і живи собі просто і кайфуй. Ну, зараз тунелів вже багато відбудовано. Поїхав квад, але він один. Так, технічки, ну, технічки зараз тупо зливає. Кілер? Ну, треба сюди, напевно, переходити. На лівий фланг. Справа дуже багато хамерів зараз. О, Вівіда. Закривається тунель. Так. Є технічка на правий фланг. Але якось дуже... А ні, тут на центрі хамери. Хамери на центрі, а на рідній... Ну, можливо, тут підриви потрібно було, ну... Що робить? Що робить ця технічка? Вона не порожня, там хтось є. Куди? Давай, підривай.
Чи ракетники там, висаджуй кого-небудь. Ракетник. З 10-ї спроби згадав, що там, ну, блядь, ну. Чинокам просто пофіг. Зараз нафту собі здобирає. Ага, не встигає. Ну, квад поїхав. Ну, квад. Вже цікавіше. Буде, ну, бульдозер, ну. О, як тупить зараз кілер? Він міг би забрати тут бульдозер, тут бульдозер. Ну просто зараз тупняк жорсткий у кілера. Час втратив, поки катався тут технічкою. Потім намагався чинуки позбивати ракетниками. І зараз, ну, блін. І це все час. Це все час на користь Вівіда. Зараз з'явиться ще стратегічний центр, додатково ще один собі військовий завод будує. Ну, в нього зараз піде гра. Треба... Блять, ну. Нафіга тобі ця нафта, якщо можна захопити цю? Ти ці захоплюєш і, в принципі, не отримує сповіщення Вівід, що тут в нього щось крадуть. Ну, хоча б 1000 зараз забрав би з цієї нафти. І потім спробував би цю забрати. Якось нелогічно діє. Зараз кілер. Від тим часом майже добудував стратегічний центр. Зараз з'явиться Search and Destroy. В нього є дрони на хамерах. І нормально все. Технічки просто під'їхали, отримали по зубам і від'їхали назад. А ось і стратегія знайти та ліквідувати. Та якось зараз тепер кілер тупить, знаєш. Якось ні одного рівного матчу між Вівідом і кілером. Десь хтось якось тупить. Тут зараз буде дивитись, яка оборона є у кілера. Я думаю, зараз перед тим... О, бульдозер собі все-таки забрав. А де? Барак. Ага, електростанція є. А навіщо тобі стільки казарм? Що хочеш зробити з цими казармами? Що він хоче робити? Тільки казарм наробив. Ракетники з лазерлоку. Це він, напевно, думає збивати чинуки лазерлоками, да? Ну, поки він думає, тут вже по ньому прилітає бомбардування, бляха-муха. Ой, бля. Це було боляче і жорстко зараз від Вівіда. Підловив він момент, і кілер на цей момент попався. Тут теж хамери є. До речі, ця нафта так досі і ніким не захоплена. Так, електростанція. Ну, треба було замість казарм відбудувати командний центр американський. Ну, щоб в тебе завжди був бульдозер під рукою. Ну, що за фігня? Нафіга ці казарми були тут? Що він хотів нам показати? Мені цікаво. Зараз хамери заїжджають і рокетбаги
Рокетбаги намагаються відбитися, але кудись б'ють взагалі не туди. Так, ось зараз лазерлок використовує за американських ракетників Кіллер. Але його з обох боків зараз затискає Вівід. Ну, відбився. Але півбази втратив. Ті американські технології втратив. І у Вівіда тут, блін, ну просто дуже велика група з хамерів збирається. І є 4-й ранг. Ну, до речі, можливо, десь і снайпери вже є. Я не знаю, я думаю, снайперів треба брати за американців в будь-якій грі. Вони дуже корисні. Особливо проти китайців, проти глашників. Це взагалі 100% треба брати. Можливо, в американських мірорах брати їх таке собі. А ось в таких матчах вони повинні бути. Ракетників нормальних візьме. Ну, я не знаю. Ну, і чим йому тут особливо такого допомогли ці ракетники? Ну, я розумію, якщо б він з початку гри захопив би собі бульдозер, і коли на етапі, коли він технічками намагається лякати Вівіда і висаджувати цих ракетників, на лазерлок ловити чинуки, тоді це було б краще. Да, це дало б йому перевагу дуже серйозно. Він би ракетниками, лазерлоком збивав би чинуки. Але коли вже там навіть гра вже змінили напрямок, які можуть бути ракетники в такому варіанті? Тим більше вони своїм ходом просто йдуть. Хоча б їх технічки посадив би. Ну, хамерів тут дуже багато, але багато з них порожніх. Висадились ракетники, але тут і ракетників не так-то й багато. Порожніми хамерами зараз грає. Щось я знов кілер якусь фігню зробив. І зараз вимушений сидіти в обороні. На своїй базі. А тим часом прилітають підвищення і б'ють по вторинній економіці. Тут же коробки закінчились. Тут коробки закінчились. Тут коробки були, теж закінчились. Опа. Опа. Який тунель зараз будує Кілер. Ну це вже плюс-мінус нормальна тема. Тут коробки, до речі, теж закінчуються. Вторинної економіки 0,0. Немає ніфіга там вторинної економіки, але є зате непогана атака з тунелю. Бомбовозик. І... ой. Ну. Чому саме так? А, він не знав, де тунель. Він не знав, де цей тунель. Він його не бачив. Хоча... Так, ну цей бульдозер втрачено, але це вже не те. Тут командний центр є. Дуже багато каманчів в повітрі. Так, ну добре тут вигадав, звісно ж. Зараз кілер, але Вівід дуже сильно розвинувся. І кілер не вивозить таку гру. Просто нерви у нього здають. А в нього коробки закінчились. Навіть не нерви, а коробки закінчились. Тому він цю гру просто так віддає. 6-3.
Дотиснув Вівіт, але якось невпевнено виглядає Вівіт. Якщо чесно, напевно, не пішов йому. Не пішла йому на користь ця довготривала відпустка від генералів. Він повернувся. Так, він по турніру проходить, але виглядає дуже важко. Піду купатись. Нікуди ти не підеш, у нас ще третій матч за сьогодні є. Така ось у нас вийшла гра. Vivid Killer. І тепер не розходьтесь, що третій матч зараз буде відбуватись. До речі, в третьому матчі у нас будуть грати. Так, хто тут у нас буде грати? Ninja Fargo. Не розходьтесь. Так, до речі, по голосуванню. 16 голосів. Щось замало. Але вони 88% з них проголосували за перемогу Вівіда, а 12 лише за кілера. Ну, Вівід слабко виглядав, якщо чесно, на мій погляд. Але то таке. Далі буде 1/4 фіналу, там ще є проти кого грати. Я думаю, що йому треба ще трішечки потренуватись. Там вже важче буде грати. Добре, не розходимось. Зараз буде третя гра сьогоднішнього марафону з World Series. Через хвилин 5-10 чекаю вас знов на трансляції.